Сергій Бабкін. Боже, о, як я рада тебе бачити тут, на паркеті, повернення легенди. Ні. Да, повернення легенди. Що, я легенда чи що? Ну, звісно, ти легенда. Ти, а я звідки я повернувся? Ти... Почекай. Ну, ти повернувся сюди, на паркет. А, на паркет. На паркет. Ну, звісно. Ностальгія якась пробудилася в тобі? Потанцювати? Так, так. Ну, знаєш, ну, чесно кажучи, ну, трішечки так є. Трішечки є. Угу. Повернувся би на паркет. Хотів би трішечки там щось. О, ану, о, ну, пам'ятають. Тримайте мене, або зараз хочу на Сергія, будемо танцювати разом. Ти сьогодні... Ну, скажімо так, допомагав Кості Войтенко, Роксоляні Маланчук у танці своїм співом. Ти мені поза кадром розказав історію, що ви з Костю були дуже 14 років тому, епізодично ви були знайомі. Розкажи, так, як це було? Ой, він, я так розумію, що він вчився на першому курсі театральному Карпенка-Карво. От, а ми приїхали з театром 19 грати виставу, може не одну навіть виставу. І нам потрібна була як це, як скамі, ні. Як вона лавка. Буде Україна? Лавка, лавка, лавка. О, добре, дякую. Лавка, лавочка потрібна була, і ми там по знайомству пішли, ну, куди? Де є лавка? Ну, у студентів є театрального, точно є. І ми проходили, і вони нас бачили, коли ми проходили за лавкою, а потім верталися обратно. А, от, а потім був у мене квартирник, і він був на квартирнику. Тобто отак він мене бачив і після квартирнику підходив там, мовчки казав дякую зі слізьми на очах. От, і доля вас тобто, знову так, звела. Ну так, тобто ми не можемо сказати, що ми тоді познайомились, так? Але ж бачились. Ну це було давно. А сьогодні ми так попрацювали, були такому в творчому тандемі. Якісь настанови ти давав Кості? Ні. Ну я, коли ми от зараз виходили на сцену, я сказав: Костя, палай, будь ласочка. Добре? Щоб там не горів там паркет, не треба, сам палай. Внутрішньо? Добре? Внутрішньо, на всю катушку, щоб ух. А за кого ти вболіваєш взагалі в проєкті? За ким ти слідкуєш? За нього. За Костю? За Костю, так, звичайно. Я не знаю чому. Це не можна якось так, ну, це, що я казав, пісня-пісня. Є такі речі, які ти не можеш, ну, сказати словами і якось щось там пояснити, чому саме так. Але, ну, я симпатизую йому якось, не знаю, ну, якась рідна... Рідна душа. Душа. Акторська душа, а, ну, рідна звичайно, душа. Акторська душа. Так, це ж, ну, це мафія, це клан. Мафія? Клан, клан, клан. Розумієте, мафія, так? Спонсором бекстейджу «Танців зірками» є нова пошта. Для тебе, для мами, для друзів, для всіх. З 19 жовтня до 31 грудня зустрічай новий єдиний тариф 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Більше інформації шукай на сайті нової пошти. Ми давненько з тобою не бачилися. Що в тебе нового, що, може, наші глядачі від тебе почують, побачать в найближчий час? А ну-ка розказуй. Я завжди готую нову пісню. Тобто одну зробив, одразу починаю іншу. Зараз закінчується нова пісня. І я ще своєму продюсеру Віталію Тлесіну сказав, ще одну дав, він працює ще на одну нову. Тобто, про що я кажу? Що я в наступному році десь на... Спочатку лютого готую випуск нового альбому. Бачите, щастечко яке? Так, так. Ну там будуть пісні, які там вже... Ми вже чули, ну, і будуть нові. Будуть нові. Новий альбом, так. Вже є назва, я не буду казати, яка назва. Готується вже там обкладинка, все таке. Що ще? Що ще? Може, ще є, але я щось там подзабув. Ну, нова фотка в Інстаграмі, що в тебе? А, нова фотка в Інстаграмі, так, є, я в складочку зробився. Ой, я обожнюю ці публікації Сергія Бабкіна, Сніжани Бабкіних, да. Це склалося, я, якщо я так складуся, я ніколи більше не розігнуся, розумієте? Тому, це був Сергій Бабкін, дякуємо тобі, що ти сьогодні дякую з нами. Боже, який в тебе смачний парфюм, я тебе прошу, йди, бо я на тебе накинуся, а поруч стоїть Сніжана, я вже не можу. От я би понюхав, я не можу понюхати. Бо це твій запах, розумієте? Розумієш? Так? Так? Коли не чуєш? Коли не чуєш, це твій запах. Це твоє, це твоє, так? Так. Сергій Бабкін, давайте поаплодуємо, що ви стоїте! Клас! Нова пошта!
можете оголошувати новий конкурс? Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу питання улюбленій парі. Автори найкращих коментарів отримують подарунок – сертифікати на покупки у книжковому магазині. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Серед усіх, хто оформив заявку на встановлення поштомату, нова пошта розіграла сертифікати на покупки у книжковому магазині. Імена чотирьох переможців минулого тижня – Ванесса Луценко, Михайло Іванов, Вадим Сичов і Франчук Ольга Миколаївна. Це був сьомий випуск бекстейджу «Танців зірками». Я впевнена, що ви танцюєте серцем, голосуєте за улюблені пари і залишайте коментарі під цим відео. Мене звати Міла Єремєєва. До зустрічі!